Без електрики та можливості працювати. Більше 100 підприємців ринку «Рейтинг», що на вулиці Шухевича у Чернівцях, опинилися у складній ситуації. Люди не можуть продовжувати торгівлю, адже землю під їхніми магазинами продали. За допомогою звернулися до міськради. Тож, чи вдалося депутатам вирішити це питання, розповідаємо вже за мить. На сесії Чернівецької міськради розглянули питання щодо ринку «Рейтинг», що на вулиці Шухевича, оскільки влітку цього року землю, на якій він знаходився, продали. Виявилось так, що продали, не поставивши нас до відома, продали разом з нашими забудовами, і тепер нас звідти викидають. Нам відключають світло, нам створили умови неможливі для роботи, нам кажуть йти звідси і забирати сюди кошти. Тож підприємці звернулися до міської ради, щоб вирішити це питання. Хочу забудовувати, здається, теж ті ж самі торгові центри. Але в цьому торговому центрі нам вже сказали, хочете, можете викуповувати місця, здається, 1700 доларів за квадратний метр. Тобто ми по факту, виходить, нас забирають звідси, будують, і ми опять же на своєму місці купляємо свої ж місця. Натомість у департаменті урбаністики та архітектури кажуть, що продаж землі відбувся в рамках закону. Власником нерухомого майна є фірма ТОВ «Рейтинг» 2018. Враховуючи те, що вона власник нерухомого майна, вона звернулася з заявою про викуп земельної ділянки. Були відповідні пройдені всі процедури і викуплена земельна ділянка, тому що вона являється власником нерухомого майна. Ті відносини у вас право власності на нерухоме майно на ваші об'єкти відсутні. І ваші відносини з керівництвом МПП «Рейтинг» 2018, я думаю, що це ваші господарські відносини між собою. Ваш меседж такий, мої люди, і порушені наші права. Просимо розібратися в цій ситуації. Хоча б захистіть нас на сході, може. А там буде видно. Нас зараз включили світло, нам не дають працювати. Ви зрозумієте, нам не дають працювати. Хоча під час дії військового стану, здається, від червня місяця. Є постановка. Відключення споживачів від комунальних послуг. Щоб вирішити це питання, депутати запропонували створити робочу групу. Зрозуміло, що є приватна особа. І ми не можемо рейдерським методом прийти і забрати щось у приватної особи. Але розібратися в цій ситуації, створити робочу групу і працювати разом з цими людьми, можливо, надаючи і погоджуючи з ними, не просто сказати, що збирайте свої манатки та йдіть от туди. Ми зможемо допомогти їм в тому хоча б, щоб запропонувати їм якісь альтернативні торгові місця, щоб вони могли продовжувати свою діяльність. Тож цю пропозицію винесли на голосування. За 26 рішення прийнято. Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня, ТВА.